Газа нет у нас уже почти что месяц. Мы пользуемся плиткой. Мешканці будинку по вулиці Дорофєєва, 18, вже місяць не можуть користуватись блакитним паливом. Причина – аварійна ситуація, що склалась через корозію газового трубопроводу. Після перевірки спеціалісти виявили витік газу. Були проведені ремонтні роботи. Приїжджав ГОРГАЗ і замінили цю трубочку. Одно єдине – те, що вони зробили. Вже зараз труба готова до експлуатації, проте люди і досі без газу. Виявляється, за роботу, яку провів Херсонгаз, повинні розрахуватись, а потім вже користуватись благами цивілізації. Тільки питання, хто саме має це зробити, залишається без відповіді. Ціна комфорту веселі – 664 гривні. Гроші невеликі, але для пенсіонерів сума значуща. Заручниками ситуації стали 9 квартир. Більшість з них не в змозі оплатити роботу. До того ж, не розуміють, чому цей тягар ліг на їхні плечі. Получається, Херсонгаз, що труба – це взагалі їхня, а Жековська. Жек говорить, ні, це Херсонгаза труба. Ось така ситуація у нас. Сказали, поки не оплатите або гроші не зберете, ми вам не підключимо. Андрій живе з хворою мамою. Для жінки після інсульту такі побутові проблеми – справжнє випробовування. Ніна Миколаївна – ветеран праці і дитина війни, обурена таким ставленням до людей. Що за відношення до людей, ви не скажете? Как будто какие-то не люди здесь живут в Украине, а какие-то, я не знаю, рабы какие-то, зависит от каждого чиновника. Это как послушать по телевизору одно говорят, а в жизни получается другое. И как с ними бороться, скажите, пожалуйста. Сьогодні на обід гречана каша, розповідає Ніна Миколаївна. Для неї ця страва дорога, але крупа готується швидко, тому останній місяць часто на столі. Про гаряче поки що навіть не мріють. Но на кашах же не будеш сидіти теж. Хочеться борща, а борща не сварить, тому що там треба і то. Аби з'ясувати, хто ж має взяти відповідальність за ситуацію, що склалась, ми зв'язались з представниками Херсонгазу. Там запевняють, це проблеми жилсервісу, який має обслуговувати будинок. Свої обов'язки з безкоштовної локалізації газової аварійної ситуації вони виконали. За ремонтні роботи хтось повинен платити. Сьогодні, згідно нормативним документам, устранення аварійної ситуації є її локалізація, але не проведення ремонтних робот. Для обеспечения безопасной эксплуатации газовых сетей жителями данного дома Херсонгаз провел соответствующие ремонтные работы. Ремонтные работы обошлись в 663 гривны 7 копеек. Согласно Кодексу газораспределительных систем и правил безопасности систем газоснабжения Украины, внутридомовые сети являются ответственностью управляющей организации. В данном конкретном случае это жилищно-эксплуатационная организация «Жилсервис». У жилсервісі з цим не погоджуються. Мовляв, чітко знаємо свої обов'язки. Обслуговувати газову трубу – справа не наша. Мы обслуживающая организация и выполняем услуги согласно решению горисполкома, где утвержден минимальный перечень услуг, которые мы выполняем. И в этом перечне услуг такой послуги с обслуговывания систем газопостачания немає. А есть только окраска газовых труб один раз на 5 лет мы должны окрашувати. Мешканці 9 квартир цього будинку доведені до відчаю після місяця життя у спартанських умовах. Футбольну гру двох організацій намагаються все ж таки припинити. Змиритись з несправедливістю і платити свої кошти не хочуть принципово, а до вирішення питання планують підключити представників міської влади.